У Львові ранок починається з кави, у Бахмуті, на жаль, ранок починається з градів. До того, що тут відбувається, хер підготуєшся. Хлопці, нормально буде? Почему не уезжаете? А куда уезжать? Бахмут – это Украина. Любить ЗСУ. Вітаю вас, громада, з самого центру міста Бахмут, де зараз тримає оборону 125-та бригада ТРОшечки. Значить, ми з вами знаходимося прямо на центральній площі. Вон міська рада. Ось тут колись був магазин «Алло». У нас сьогодні тихий ранок. Трохи гудить, але насправді, як у Львові ранок починається з кави, у Бахмуті, на жаль, ранок починається з градів. Давайте трохи пройдемось, подивимось. Багато хто каже, що Бахмут – це місто-фортеця. Фортеця – це є ті люди, які зі зброєю в руках разом з побратимами боронять свою країну. Фортеця Сіони. Подивіться направо. Це якраз наслідки прильотів радів. Вони тут літають зазвичай з двох напрямків. От той напрямок на Опитне. І з іншої сторони, ми зараз не бачимо за посадками, там за річкою вже ворожі війська. І постійно пробують сунути сюди. Центр міста умовно безпечний, наскільки це місто взагалі може бути безпечним зараз. Тактика. Ти знаєш, тут такий вінігрет воює. Бо є люди, ну, ті, що навчені, і ті, що видно, що ти бачиш, що з досвідом. Вони воюють, як пише книжечка тобі. Заходять з дозором, рухаються двійками або четвірками, більш-менш. Є люди, ми бачили, взагалі бігають без броніків. Ну і лягають так само. Є, ну, здебільшого тактика, це тут панувала. Беруть кількістю, не беруть вмінням, беруть кількістю. До того, що тут відбувається, хер підготуєшся. Але можна хоча б наблизитися до того межі готовності. Ну, в нас менше сил, менше воїнів, менше стволів. Тому треба використовувати те, що ми можемо використовувати, що не може використовувати ворог. Тобто маскування і мобільність. Якщо ці дві речі у вас працюють, в принципі все інше, то вже більше-менше діло техніки і вашої сміливості. Скажу так, що сили не те, що переважаючі тут ворожі. Ти просто перепрошую кожного дня, скільки їх суне. От, у нас медицина працює, це дозволяє багатьом, отримавши поранення, там, легкі, середні, з часом повертатися сюди. Тобто поранені 300-ті одразу евакуйовуються, лікарі спасають. З тієї сторони ми подібну реакцію бачили лише, коли воює спецназ, коли воює десантура. От тих поприбивав, вони задимились і почали евакуацію. І ти ще по дорозі ще насипаєш туди. Здебільшості того нема. Падають, там же залишаються, валяються трупи по вулицях. Ця вся ситуація, яку ви спостерігаєте, може бути в будь-якому місці України. І ліпше вона вже буде тут, тому що місто фактично зруйноване. Навіть якщо буде відбудовуватись, це дуже велика робота. Ліпше воно вже тут, хай зупиняється, аніж буде просуватись кудись на захід. Давайте я буду звідси йти туди, на тут, так? Нормально буде? В хатку. Де там мінометна, слабо. Сюди, мужики! Та, скорше за все, міна. От, скорше за все, 82-га. І скорше за все, навіть не по нас. Але, ну, повторюсь, тут постійно птахи. І не тільки наші птахи.
Тому якщо ти спалився, ліпше перечекати там 15, 20, може 30 хвилин. Головні вороги та піхотинці – це страх, друге – це лінь і третє, мабуть, це дурість. Загалом, якщо брати саме місто, то порятунок є або арки перекриття, що захищають тебе в напрямку ворожого, або підвали. Підвали – то зашибісь. Йде обстріл, де і як ховатися. Обов'язково треба розуміти, де, з якої сторони в тебе ворог. У нас ворог по праву ручку, і у нас отам, де димить, працює наша артилерія на 12-ту. Звідти також прилітає. Значить, справа будинок повністю розсипаний. Отут воронки від снарядів. Ото зверху прилетіло якраз з південної сторони. Отут посередині. Ну, хіба що цегла може десь осколочок відлетіти. Так не прострілюється. Тому завжди пам'ятайте, де ваш ворог, де вас 12-та година, які ділянки прострілу. Очі треба тримати завжди на ворога, ну а дубку ліпше десь під будинком або ліпше навіть в підвалі, для того, щоб не зачепило. Ходімо далі. Ну і з приводу місцевих. Здебільшого залишилися тих, яких, мабуть, невідомість за межами міста в новому житті, яка є ще більше, аніж те, що відбувається тут зараз. Гарного дня вам! Плюс. Ти поняв, де я нахожусь? Дозвольте запитання. Ви ж місцевий? Да. Місцевий сам? Да. Почому не уїжджаєте? А куди уїжджаєте? Ну, хоча б немножко дальше від лінії фронту, тут же ж уже прям вот совсем. Я здесь родился, я здесь остался, выезжать некуда. Толку, что ты выйдешь, а деньги, где остальное, что ты возьмешь? Ничего ж этого. Многие ж решились, многие переехали, даже у кого там денег нету, как-то государство помогает, или не верите в это? Никто не помогает, у меня жена была в том году, летом. Две недели пробыла в Днепре, и все, пришлось назад отправиться. Потому что мы там никому не надо. Бахмут зараз дуже сильно відрізняється від того, що ми звикли бачити по новинах, коли є окопи, є позиції і воює між собою здебільшого артилерія. Ті, що на окопах, ті, що поближче, хіба що коригують. У Бахмуті є все. Є стрілкові бої, штатні автомати використовуються по призначенню, при тому використовуються в великій кількості. Гранатомети будь-які, я тут, мабуть, за той невеличкий період, який є, встиг постріляти з усього. І одноразки, і РПГ з різними патронами, і докручували їх ще, пластидом докручували для того, щоб більше був вибух. Оця вся історія для того, щоб не заїхала техніка. Але принаймні на зараз те, що найбільш дає результат, найбільше дає ефективність – це міномети, саме різні, з коригування з дроном, бо інакше це все всліпу. І та піхота, піхота. Ну, сьогодні ранок тихий, а так до того тут гуділо прям все, постійно були обстріли. Та що він казати, подивіться на іншу сторону перехрестя, оце приход, мабуть, від града, от, або від міни великої. Так що арта працює, і у нас, і у них, і у нас, і у них дефіцит. Набоїв достатньо, тому воює піхота. Але загалом бій ведуть люди. І розуміючи свого ворога, ти маєш бути на полі бою набагато більш ефективніший. Забувати, що з тієї сторони також проти тебе воюють люди, ну, взагалі не можна. Вони так само бояться, їм так само лячно, вони так само відгрібають, виносять своїх поранених, бачать смерті. І від того, повірте мені, мотивації йти вперед не додається. Важливо спіймати от у цьому всьому ділі певний кураж. Важливо отримати позитивний досвід на цій війні. Позитивний досвід – вбивати. Мабуть, найромантичніша частина Бахмута, алея кохання. Бахмут – це Україна. Любіть ЗСУ.
Починалося все як? Оборона міст, блокпости, стабілізаційні дії. Зараз ви бачите, ми легка піхота, повноцінна. Так само воюємо, як кадрові частини. Десь ліпше, десь гірше. Але, в принципі, нічим не відрізняємося, крім того, що залишилася позначка. Наша бригада сформована була у місті Лева, у Львові. Ми зараз за багато сотень кілометрів звідти. Навалюємо русні тут, бо ліпшої ділянки, мабуть, не знайдеш зараз. Ходім. Ну і отакі діляночки. Бачите, вони обладнані, ну, з того, що є під рукою. Натикані по місту у випадку просування техніки, в першу чергу, ворога. Звідси ти можеш висунутися з гранатометом. Сектор обстрілу тут чудовий. І будь-яку падлу, яка хоче до тебе поближче підібратися, вже звідси відбити. Ну і ничок таких по місту трохи наробили. Не вірю я в те, що місто будуть здавати. Принаймні, якщо і будуть здавати, то лише на наших умовах і лише з великої кількості втрат зі сторони ворога. Дрончики розходуються тут як просто насіння. Якщо день пройшов без втрати дрона, вважайте, пощастило, тут дуже сильний реп. Все тримається на тому, що ми постійно знаходимося в контакті один між одним. Тобто в тебе не вистачає одного озброєння, ти знайшов, де його можна поміняти на щось. Із горизонтальних зв'язків ось у цій коробці в мене лежить пластит, розібрана урка від іншого підрозділу, котрим ми позичили свої трофеї. У цій коробочці лежать електронні детонатори. Тобто це абсолютний самороб, який можна використовувати для дистанційного мінування і дистанційного підриву, керованого. Більше того, ми забуваємо ще про велику силу, яка не зовсім є ЗСУ, це волонтерський рух. І це не пусті слова. До війни займався айтішкою, 16 років індустрії. Достатньо відомий в Україні був, по міжнародних конференціях виступав. Нема того моменту, коли ти був цивілом, а став воїном. Ти стаєш воїном кожен раз, коли виходиш на бойову позицію, коли виходиш на завдання. Ось ти, ось твої хлопці, он ворог, їх треба вбити. Це лідерство, це про приклад, про власний. Це про турботу про людей, про особовий склад. Це про товариство. Це про те, що ти думаєш трішечки більше. Ти створюєш собою атмосферу. Боятися на війні не ти маєш, а мають боятися тебе. Ти постійно мусиш навчатися, оскільки розумієш, що десь там, після Бахмута, в нас буде відновлення, в нас буде поповнення, прийдуть і молоді люди. Їм треба ті знання передавати так само. Ну, війна в мене відібрала відпочинок 25 лютого 2022 року. Я мав із аеропорту Бориспіль вилітати спочатку на Турцію, а далі собі на Балі. От, війна відклала трохи цю пригоду. Я хотів переключитися зі своєї айтішки, але я переключився. Так що 100% буду подорожувати певний період. А там подивимось. Життя буремне, як воно складеться, то буде видно.